про тему. Багато розмов напередодні гри було, що, мовляв, дніпряни не хочуть грати за національну збірну. Як ви це прокоментуєте? Як ви сприйняли всі розмови в пресі? Ну, якщо чесно, для мене це особисто досить болісно, адже люди, які, скажімо так, в кавичках наші там деякі мега-експерти, да, які не знаючи саму ситуацію всередини, і десь там вони почули якісь там чутки чи ще щось, і починають це коментувати, що ми відмовились від збірну, це бред. Повна маячня, адже я не раз говорив, що збірна України, національна команда – це вершина для кожного футболіста. Я думаю, мабуть, ще маленька дитинка, у мене зараз синочка Дрянчик, він вже мріє бути футболістом, мріє грати не за кіз-клуб, а за збірну України. Так само, як і я, і тут щось говорити, що ми відмовились, ну, повірте, це повна маячня. Такого не могло бути однозначно, ні в кого з гравців навіть таких думок не було. А те, що перенесли тур, ну, це... Можливо, десь прем'єр-ліги така накладка сталася. Вже ми розуміємо, який у нас зараз буде графік матчів в квітні. Ну, немає вікна. І так сталося, що ми вже під час... Я буквально після прес-конференції Михайла Івановича знав, що в нас якісь там домовилися з клубом. Але перш за все, ми, звичайно, перезвонили в клуб і попросили якби своє бажання, щоб ми були збірні до кінця. І Мирон Богданович це прекрасно розуміє, адже в інтересах команди національної переносяться і тури зміщуються, щоб все заради результату збірної України. Так що... Те, що говорять там експерти, це, ну, на мою думку, це з їхнього боку, це дешевий популізм.